Вітаю вас і знову новини у файному ранку. За добу на Тернопільщині сталося чотири пожежі. У селі Довжанка Тернопільського району на території садового товариства у дачному будинку загорівся холодильник. Згорів також гарнітур. Рятувальники загасили вогонь, який поширився лише на одному метрі квадратному і не допустили розповсюдження полум'я у приміщенні. У селі Кип'ячка Тернопільського району сталася пожежа після жнивних залишків на полі на площі 4 гектари. У Тернополі на вулиці Академіка Студинського на відкритій території горіло сміття, і у селі Кам'янки Підволочиського району зайнялися після жнивні залишки на площі 300 метрів. Квадратних. Рятувальники пожежі загасили, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. І за добу в області виявили три вибухонебезпечних предмети. На території приватного домогосподарства у селі Доброполе Бучацького району знайшли один артснаряд калібром 85 мм. Його знешкодять сьогодні у безпечному місті шляхом контрольованого підриву. Також у селищі міського типу Козлів Бучацького Козівського району на вулиці Галицькій виявили і знешкодили одну мінометну міну 50-го калібру. І у селі Полупанівка під Волочиського району виявили і знешкодили мінометну міну 82-го калібру. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 24 дітей. У перинатальному центрі що на бамі на світ з'явилося 11 немовлят. Вісім хлопчиків і три дівчинки. Про це нам повідомила чергова акушер приймального відділення Марія Слободюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 13 діток: шість хлопчиків, вісім дівчаток. Є серед хлопчиків двійня. Про це розповіла медсестра Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Дуємо що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Злуки, 53 і 55. Про це повідомила інженер відділу зв'язків із громадськістю Тернопільобленерго Наталя Лисак. І ми з вами зустрінемось за півгодини. Чекайте зі свіжою добіркою новин.